В середмісті Києва просто під машиною провалився асфальт. На перехресті вулиць Шота Руставелі та Сексаганського прорвало трубу з гарячою водою. Дорогу залило окропом, а в центрі утворилося провалля, у якому і застряг автомобіль. На щастя, минулося без жертв. Через зношеність тепломереж такі випадки у Києві не рідкість. Нагадаю, лише місяць тому на цьому ж перехресті вже ремонтували порив труби.